Стефанія, мамо, Стефанія, розквітає поле, або... З днем вишиванки тебе! Нехай її неповторність, самобутність та барвистість додають настрою. У день вишиванки бажаю тобі укріплення української ідентичності для процвітання України. Вишиванка єднає українців з усього світу, зігріває серця і душу, тепло. Це наша особливість і неповторність. Барвиста вишиванка, хай тішить тебе сьогодні по-особливому. Чудового тобі настрою та різнобарвних вражень. Хай вишита сорочка охороняє тебе щодня і благословляє на все життя. З ним вишиванка. Як на мене, вишиванка – це не просто одяг. Це щось особливе, особисте, рідне, святе. Вишиванка як символ ідентичності, коріння, розуміння себе. Це наша історія, міфологія, релігія, давнє мистецтво наших предків, душа нашого народу. Взагалі, це наш генетичний код. Намах хватить, геть бідя не виріс, та виріс, а речу платить. Я не мала дитина, бо надалі нерви тратить. Я гуляв, шлях би тебе трахав. Ти все молода, а мама на піку. Якщо не ціню опіку, на піку, слабе мені, то піку. Запивайте піку, цю